Це починалося буквально там з 20 корів. І потрошку нарощували оберти. Ну і воно, мабуть, голів було б ще більше, але останні 2 роки все зупинилося і навіть трошки пішло на спад. Не сказати, що зовсім все прям прочухло і стало, ні, ну на спад пішло. Тобто рождаємость стала менше, ніж вона була. Було складно. По-перше, впав одразу попит на молоко. Від нас відвернулися всі постачальники, тому що економіка вона по всій країні зупинилася, ну і ми в тому числі. Тому приходилося важко. Ми десь перші 2 місяці ми все своє молоко просто вручну, механічно вивозили на місто і там продавали його за копійки, просто щоб не вилівати на землю, а де і роздавали. Потім, спустя 2 місяці, почали повертатися наші оптові покупці і потрошку ми налагодили. По-друге, що у нас? Корова, щоб вона добре давала молока, ми її доїмо 3 рази на день. Але почались перебої зі світлом. Громада запретила нам доїти коров ввечері. Ми повідключали везде електричество, щоб не було світла. Тому перейшли на 2-разову дойку. Впали одразу у дої молока. Відповідно, упала виручка. Було складно. Якось ми пережили. За рік воно все стало на свої місця. Ми знову перейшли на 3-разову дойку. Молоко в нас впало, але потрошку воно почало підійматися. І зараз ми десь порядка тонни 300, тонни 400 на добу, а до війни ми доїли вже по тонни 600, по тонни 700 надаювали. Тобто трохи ще не дотягуємо до того рівня, на якому ми були до війни. Вирівнялися ще за счет того, що трошки піднялась ціна. Піднявся попит зараз на молоко і піднялась ціна, відповідно. Тому те, що ми не добираємо літрами, ми добираємо гривнями. Тобто націнкою трошки піднялась ціна на молоко. Люди беруть ще і воюють за це молоко зараз. Зараз конкурентоспроможність середа така виходить. Взагалі десь стадо нараховує порядка 300 голів. Порода джерсі. Порода виведена, виводили ми її саме іскусственним оплідненням. Десь в 4-му поколінні з південноукраїнської корови нашої породи виходить отака от ряба порода джерсі. Вона дуже добра, дуже багато дає молока, десь в 3 рази більше, якщо зрівнювати з нашою звичайною південноукраїнською коровою. Ми збираємо десь 25+, тобто отак от вона. Якщо звичайна корова, вона десь 15-17 літрів буде. За день? Так, це за добу. Більшість молока ми збуваємо оптовим покупцям, ми працюємо з Вільнянським молокозаводом, це приїжджає молоковоз, працюємо декілька сироварів таких великі, частні вони, підприємницькі сироварні, ну і щось потребляємо на свою сироварню. Собі ми лишаємо в місяць десь 1,5-2 тонни молока ми залишаємо собі. І, виходячи з цього, продаємо десь порядка 40 тонн на місяць. Зараз ми нарізаємо з густок на кисломолочний сир і відігріваємо його, щоб потім відкинути і столити сиворотку жирного. На перших днях війни був такий дуже ажіотаж серед покупців, що молоко потрібно було кудись збувати. Тому, щоб не виливати його, ми вирішили, що потрібно щось швидко щось робити. І тому вже в февралі, це в лютому, 22-го навіть, і початок березня, ми почали просто робити, там, переганяти його через сепаратор, сепарувати, вершки робити, там, кисломолочний сир. Рік назад взагалі я почала узнавати, що таке сир взагалі, як його роблять. Чи не було вам страшно організовувати, бо це все одно бізнес, все одно ризик? Так, але краще щось робити, чим нічого не робити. Ми почали тут обустраювати це приміщення. Це було в серпні 22-го року. І от спустя рік, майже чуть більше, ми маємо тут те, що ми маємо. Производство сирів. Ми робимо м'які сири, ми робимо трохи напівтверді, пробуємо робити тверді сири вже в закладці. Це десь около 16 видів сирів ми робимо. У нас є ще оптові покупці молока, тому ми не все молоко переробляємо, яке у нас є. Ну, зараз навіть ми вже трохи піджимаємо наших оптових покупців, мені здається, що нам потрібно більш молока для того, щоб виробляти. Ну і спрос є у людей на натуральний, якісний продукт. Бо я дуже люблю сир, саме твердий, я дуже обожнюю, і мені було цікаво, і я купила стартовий набор і спробувала сама зварити сир. Це було для мене як магія, щось надзвичайне. І мені сподобалось, потім ми з Леною разом почали варити. І це стало нашою професією, можна так сказати. У нас по-різному завозиться, є два завози, або ввечері, або вдень. Вдень ми завозимо молоко, коли нам треба свіжі сири. Фреш називаються ці сири, наприклад, моцарела. Вони такі м'ягенькі, ніжненькі. Тому для них треба найсвіжіше молоко. Це холодильник для афінажу сирного, тобто для витримки сира. Тут сир дозріває. Наприклад, качота, Вілім сир, це наш авторський сир Вілім. Йому достатньо місяця десь, і його вже можна, ну, він буде смачний. Взагалі сир можна вживати і одразу, ну це буде все схоже на бринзу, звичайно. А якщо він созріває, проходить афінаж, то він становиться смачніше. Це такий Вілім, він рожевого кольору, він з журавлинкою. Наприклад, пікарина цього витримується десь півроку, не менше, бо вкуса зовсім не буде того, що потрібно. Оце є такий ще сир, це брюност. Якщо хто знає, це по норвежській технології сир, який вариться 24 години. Він такий, кажуть, це сир брюност, але часто навіть в інших країнах кажуть, це не сир. Ну, він такий має присмак щербета. Ми з нього цукерки інколи виробляємо. Такі, виходить, цукерки без цукру, без солі, але з таким ярким присмаком. Оцим ми годуємо наших корів. Це сілос, це кукуруза передроблена, виходить, в місті за стебелем і з качаном. Ще сюди додаємо люцерну, додаємо мінеральні там, вітамінні добавки і додаємо білок, це напівдробина, це відходи півного производства. Допоможи. я ніколи не думала, що я буду робити сир. Ну тепер це дуже моя улюблена праця така. І я захватуюсь прямо кожен день, я щось нове пізнаю. Да, кожен день, звісно, приходять мислі, що завтра цього може не стати, але ми все ж таки сподіваємося, що все буде добре і що ми переможемо.